Російські окупанти завдали ракетного удару по цивільному об'єкту Краматорська у Донецькій області. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Як повідомили в Офісі президента України, росіяни використали проти міста комплекс С-300. Це система ППО, яку російські війська переробили у техніку для нападу через нестачу ракет. Також російські війська знову вдарили по Херсону. Відомо про двох загиблих людей через атаку, повідомили у Херсонській ОВА та Офісі президента України. Війська РФ обстріляли Херсон із реактивних систем залпового вогню. Снарядами пошкоджені житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури міста. 11 листопада Збройні сили України звільнили обласний центр Херсонської області від російських окупантів. Утім, лівобережжя Херсонщини ще досі залишається в окупації росіян. Проте українські сили прориваються вперед, б'ючи по складах боєприпасів загарбників, знищують їхню техніку, живу силу та логістичні шляхи військ Російської Федерації.